5 по 7 березня у Вищій духовній семінарії у Брюховичах тривало ювілейне 50-те засідання конференції римсько-католицьких єпископів України. Апостольський нунцій в Україні архієпископ Клаудіо Гуджероті оглянув проблеми, з якими стикається римсько-католицька церква в Україні, і розповів про діяльність робочого комітету акції «Папа для України». На даний момент можна сказати, що йде вже такий кінцевий етап тривання цієї акції, яка мала на меті насамперед, щоб дійти до найбільш потребуючих постраждалих внаслідок війни з конкретною допомогою, не тільки матеріальною, але передусім, щоб людям допомогти відбудувати їхню вартість, їхню дотожність, також і таке відчуття, що вони не є залишеними чи забутими, особливо через нас церква. От це церква, це має на увазі всіх тих, які до цієї акції приєдналися завдяки своїм пожертвуванням, а також і молитвам. Єпископи затвердили текст літанії про збереження святості, єдності і нерозривності шлюбу в Україні. Вони оголосили 2019 рік роком молитви про святість і непорушність сімей у нашій державі. Зокрема, останні, власне, вже 2 роки, тобто третій рік поспіль, Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій організує ходу за родину, за життя, за родину. Це такий позитивний заклик, тобто не проти чогось, тільки за, щоб привернути увагу нам на ті фундаментальні речі, якими, зокрема, якими є, власне, родина. Дуже сумне, що ми живемо тепер в таких часах, що є велика така атака на цю любов, на це щастя. Хочеться якби поменшити людське щастя, обмежити тільки до, скажімо, до приємності, до таких корисливих відносин. І тут можна так вживається дуже гарних якби слів, щоб це оправдати, але мета є така знищення сім'ї, щоб мати також можливе і владу над людиною. Тому коли людина не має сім'ї своєї, не має батьків, то дає слабко. Можна все з неї зробити. Немає якби своїх корні, немає свого майбутнього. І в цьому ці проблеми також приходять до нас в Україну. І треба сказати, що наші депутати на цій ділянці дуже мужні. І ця акція, цей марш має за мету з одного боку їх підтримати, бо вони дивляться, за нами стоять люди чи ні. І вони потребують дуже-дуже цієї підтримки. Дуже потребують, просять про цю підтримку. І треба їх підтримати, тих, які дійсно навіть проти, скажімо, президента, проти навіть прем'єр-міністра, а вони захищають сім'ю, захищають цю любов. І треба їх підтримати. А друге, тому думаю, що також, що ми бачимо один на одного, що нас є багато. Єпископи закликали організувати 2018 року у кожній дієцезії рік Біблії, який мав стати часом для глибшого читання і вивчення Святого Письма. Представники спільноти ТЗ розповіли про підготовку регіональної зустрічі молоді, яка відбуватиметься у Львові з 27 квітня до 1 травня. Пастирі закликають вірних узяти активну участь у паломництві до Національного санктуарію в Бердичеві. Цьогорічні урочистості відбудуться 22 липня, а очолить їх італійський архієпископ Ренето Бокардо. В цьому році ми обходимо, можна сказати, такий ювілей, бо це 50-й раз зустрічаються єпископи Римо-католицької церкви в Україні на конгрегації, на конференції. І це дуже важливе, це означає, що ця церква розвивається. 25 років ми святкували 3 роки тому. І з того виникає, що кожного року єпископи зустрічалися 2 рази, щоб обговорювати і проблеми і життя нашої церкви. В цьому році також ми хочемо передати собі взаємно наші осягнення, наші радості, також поділитися з трудностями, які переживає наша церква в Україні, а також хочемо з'єднатися з Святішим Отцем Папом Франциським через апостольського нунці, який
з нами завжди є присутні, який передає нам також свої бажання. Іван Павло ІІ сказав, що хрест означає віддати своє життя за свого брата. Не бойся, не лякайся. Навіть недавно дали на хліб на потканому в місті Жебракові. Ісус є святло. Вже ж повернувся до шкіл, уже до публічних шпиталів. Нех он там позостане. Бачу, Ісусе, що це мій гріх брехні зі страху. Це моя гордість. Це школа святості. Увечері 28 березня у Велику Середу від митрополичої базиліки до санктуарію Святого Антонія у Львові вулицями міста пройшла хресна дорога римокатоликів, яку традиційно організували отці францисканці конвентуальні. Хресну дорогу очолив архієпископ Мечислав Мокшицький, разом з ним були єпископ-помічник Едвард Кава, єпископ-сеньор Харківсько-Запорізький Мар'ян Бучик, генеральний вікар Львівської архідіецезії отець Інфулат Юзеф Павлічик, священники, монахині, семінаристи, лицарі Колумба і вірні з місцевих парафій. Posługę słowa, głosząc Ewangelię i wykładając prawdy katolickiej wiary. Chcę. Nowa świata, aby to, co dało drzewo. Ojcze wszelki pociechy, Ty przez swojego Syna chciałeś leczyć cierpienia chorych. Wysłuchaj łaskawie modlitwy pełnej wiary. Prosimy Cię, Boże, ześlij z niebios Twojego Ducha Świętego Pocieszyciela, aby Jego moc przeniknęła ten olej, który za Twoją sprawą wydało nam drzewo życia dla pokrzepienia ciała.
kochaj dla odrodzonych z wody i Ducha Świętego, olej ten stanie się krzyżmem zbawienia i sprawi, by mieli oni uczestnictwo w życiu wiecznym i współudział w chwale niebieskiej. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Benedictio copiosa descendat, indulgentia veniat, consolatio tribuatur, fidex santa succrescat, redemptio sempiterna firmetur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Один з найстарших записаних текстів Нового Завіту – це слова святого апостола Павла з послання до Коринтія. Я бо передав вам найперше те, що я прийняв, що Христос умер ради наших гріхів за писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за писанням. Ці слова свідчать про фундаментальну християнську традицію, яка з покоління в покоління передає істину про Господнє Воскресіння. Христос, наша Пасха, був принесений за нас у жертву, читаємо у тому ж посланні до Коринтян. Головний символ історії спасіння, пасхальний агнець, тут ототожнюється з Ісусом, називаним нашою Пасхою. Єврейська Пасха, яка відтворювала визволення ізраїльтян з єгипетської неволі, перебачила обряд приношення в жертву ягнят. У своєму стражданні і смерті Ісус сам стає цим Божим агнцем, принесеним в жертву на хресті, щоб визволити людство з неволі гріха. Його убито саме в ту годину, коли в Єрусалимській святині зрізали ягнят. Значення цієї своєї жертви Ісус перебачив мід під час своєї останньої вечері, стаючи присутнім під видом хліба і вина в обрядовій страві єврейської Пасхи. Таким чином традицію стародавньої Пасхи він перетворив у свою Пасху. Дорогі брати і сестри, споглядаємо очима віри пустий гріб Ісуса. Якщо ж віруємо, що Христос воскрес, що Він живий і перебуває серед нас, то хто зможе нас із ним розлучити? Хто здатний позбавити нас Його любові, яка перемогла ненависть і подолала смерть? Воскреслий Господь супроводжує нас дорогами нашого життя. Він присутній у Євхаристії під видом хліба і вина. Він освітлює нас, наш розум, дарами Святого Духа. У ньому наша надія, у ньому справжній мир усього світу. Нехай ця пасхальна благовість поширюється радісним співом. Алілуя! Христос воскрес! Співаємо це устами, а перед усім нашим серцем і нашим життям, смиренним, сповненим добра, любові і миру. Христос воскрес!